Доброго дня, шановні кобилячани. Зараз 12 хвилин на 9-ту, міська рада. Це я знімаю 50-копійочну монету. Я її готував для того, щоб в очікуванні того, що перед дверима буде конкурс. Якщо випаде орел, то заходить в кабінет Фещенко. Якщо решка, то виходить в кабінет Кіптілий. Ну, але поки що... Станом на початок 9-ї, все спокійно, все нормально, все без змін. Всі працюють. За словами підлеглих, сьогодні кабінет Василь Васильович уже заходив. Зараз він десь знаходиться на вулиці. Дівчата, я з вашого дозволу просто відкрию двері і все. Заходити я нікуди не буду. А, вони замкнені. Добре, ну, зараз спробуємо знайти... нового секретаря міської ради Василя Кіптілого. Так, ну це, як правило, в цьому кабінеті, заступника, знаходився Василь Анатолійович Кіптілий. Зараз спробуємо заглянути. Михайло Михайлович. Добро здоров'я. А Василь Анатолійович Кіптілий тут в кабінеті? Інші. Дякую. Там у нас знаходився тільки Брейко. Зараз спробуємо знайти Статнікову Галину Володимирівну. Чути, розмовляє по телефону. В кабінеті хтось є. Так, зараз ми бачимо, що кабінет міського голови, заходять співробітники міської ради. Я так розумів, що буде якась невеличка виробнича нарада. Доброго дня, Василь Васильович, можна одну хвилиночку я Олену Володимирівну запитаю? І все, чи вона... Олена Володимировна, я так зрозумів, судячи по ситуації, ви на робочому місці виконуєте свої обов'язки. Вегітивно, з усіма документами. Добре, дякую, дякую. Василь Васильович, так, вчора комісія була, документи всі у нас перевірили, вони є дійсними, тому ми працюємо. А яка комісія була? Ну, тут же поліції багато було, ага. І в нас перевірили документи, чи є у нас документи. Чи ми дійсно легітимні? А, тобто поліцейські перевіряли, чи ви є легітимними посадовцями? Так, тому що... вимагали, що вони легітимна влада і вже звільнити кабінети і все інше тут було. А, вчора навіть? Так, вчора вже почали вказівки роздавати навіть працівникам. Добре, зрозумів, дякую. Так, зараз ми знаходимося біля кабінету заступника міського голови Сергія Омельченка. Зараз спробуємо задати йому пару питань. Так, Сергія Васильовича на робочому місці немає. Ну, можливо, десь у відрядженні. Отже, зараз уже 8.30, 28 березня. Наступний день після так званого палацового перевороту Кобиляцької міської ради, коли частина депутатів вирішила змінити секретаря міської ради, тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Василя Фещенка на Василя Кіптілого. Що ми маємо станом на зараз? Фещенко в своєму робочому кабінеті проводить нараду. За його заступниця Статнікова, яку нібито теж звільнили, теж знаходиться на робочому місці. Новообраного секретаря Кобиляцької міської ради Василя Кіптілого немає. Ну, щоправда, за словами декого співробітників, він зараз знаходиться у тарифній відпустці. Так що, ну, поки що не змінилося в Кобиляцькій міській раді нічого. Ну, але це не означає, що ніякі події не будуть продовжуватися далі. Ну що ж, будемо і оперативно вас про це інформувати.